Олег Ляшко, Радикальна партія. Питання функціонування в Україні незалежного Конституційного суду надзвичайно важливе. Бо інакше, якщо це буде філіал адміністрації президента, у мене питання, для чого тратить космічні гроші на утримання суддів і щоб вони виконували волю адміністрації президента. Тому команда Радикальної партії подала свої пропозиції до відповідного законопроекту, і ми хочемо бачити, чи враховані ці пропозиції. У першу чергу порядок обрання суддів. Пропонується зробити, щоб конкурсна комісія, яка обиратиме нових суддів Конституційного суду, базувалась на основі Комітету з питань правової політики. З усією повагою до цього комітету, але із 34 членів там 17 від фракції БПП. Тобто фактично президент отримує монопольний вплив на обрання нових суддів. Ми категорично проти цього заперечуємо, і ми пропонуємо вилучити цю норму із законопроекту. Наступне. Якщо суддя виявляється, що має інше громадянство, ми вважаємо, що будь-які державні чиновники і судді Конституційного суду так само не мають права мати жодного іншого громадянства, крім українського. Процедура позбавлення статусу судді за умови наявності іншого громадянства не прописана. Також добавлено норму в прикінцеві положення про зміну порядку обрання уповноваженого з прав людини. Ми категорично проти цього заперечуємо, тому що це хочуть в ручний режим, щоб кнопкодави в залі обирали уповноваженого з прав людини. У мене питання до нашого шановного президента Порошенка. Ну на що воно вам усе треба? Вплив на Конституційний суд ваш, генеральний прокурор ваш, СБУ ваш, уповноважений з прав людини ваш. Це мені нагадує фільм «Свадьба в Малиновці», як той Попандопало казав. Це моє, це моє, це мені, а оце труси не ношені тобі. Тому я пропоную, щоб президент діяв виключно відповідно до вимог статті 106 Конституції України, де виключний перелік повноважень. А наш президент хоче керувати всім. Рошеном керувати, НКРЕКП керувати, правоохоронними органами керувати, судами керувати і парламентом керувати. Янукович уже докерувався. Теж встановляв монополію і диктатуру. Ми пропонуємо зупинитися на цьому шляху, і фракція Радикальної партії не дасть можливості президенту Порошенку узурпувати владу в нашій рідній країні. Вплив на суди – це перший і прямий шлях до узурпації влади. Хочемо мати незалежні суди, незалежну прокуратуру. Треба не свого троянського коня Луценка ставити генеральним прокурором, який виконує політичні замовлення, переслідуючи наших депутатів, а проводити реальні реформи судової системи, прокурорської системи, всіх до одного дармоїдів звільнить і набрати абсолютно нових людей, де українці матимуть можливість знайти правду і справедливість. Дякую. Від фракції «Батьківщина» Кужель передає слово Сергію Власенкові. Будь ласка.